Фармадол – таблетки від головного болю. Особливі гості у сніданку. Ваня та Сашко з Київщини, Даша з Харківщини, Аня з Бахмута, Віка з Маріуполя та Гліб з Краматорська. Діти з деокупованих районів Київської області та переселенці зі Сходу. За півтора роки повномасштабної війни вони пережили чимало. Тож Руслан Сенічкін та Людмила Барбір влаштували для них маленьке свято. Уже від ранку діти на каналі. Прогулюються офісом, ньюзрумами сніданку та ТСН, гримерками та студіями. Але найцікавіше – кулінарний майстер-клас від Руслана Сенічкіна та Людмили Барбір. І сьогодні будемо готувати. Сьогодні ми пропонуємо підготувати. Здогадайтеся, що за набором інгредієнтів. Кекси. Або мафіни вони ще називаються. Нам в основі кексів має бути борошно. Зараз будуть дівчата перевіряти на смак. І це не страшно. Дивіться, оце зараз не страшно. Ми маємо зараз, диви, як воно красиве. Клас. Ну давайте, пальцем. І навіть подивіться, бульки навіть з'явилися. Тільки бачите? Так, щоб дубка не злиплась. Ану, дівчата, ну так само. Ану, навіть я скуштую. Ану. Давайте, давайте. Я таке їв. Треба ще цукру додавати, чи досить? Ану. Зараз буде нормально. Поки готували мафіни, а згодом і лимонад з кавуна, або, як називає його Руслан Сенічкін, кавунат, Людмила Барбір ближче знайомилася з гостями. Дізналася, що Ваня та Гліб грають у футбол, Сашко – майбутній бізнесмен, Даша та Аня вчаться в медичному коледжі, а Віка мріє стати фотографом. І в перервах між приготуванням Вікторія довела, що має до цього хист. Тільки подивіться, які гарні фотографії зробила Віка. Під розмови та фотосесії приготування пішло швидше. Кавунад і мафіни вийшли гарними. А що зі смаком? Шкода, гарно. Що ви не можете скуштувати. Ну що, давайте. За успіх! Чин-чин! Мафіни з'їли, лимонаду попили, можна і побешкотувати. Не повірите, але пустувати хотілося не лише дітям, а й ведучим сніданку. 1,